Привіт усім телеглядачам нашого каналу. Сьогодні програма «Діалоги» знову з вами. У гостях у мене Ірина Штих. І спілкуватися ми будемо на цікаву тему, власне, про таке явище, як булінг. Виявляється, не лише діти від цього страждають. Що це таке, як від цього оберегтись, вона нам розповість, тож не перемикайтесь. Ну ось, власне, ми зібрались сьогодні поговорити про явище булінгу. Я думаю, не кожен знає, що це таке. Якщо простими словами, то всі зрозуміють, але про таке явище багато хто навіть не здогадується. Що це таке? Розкажіть нам, будь ласка. Останнім часом це дуже така модна, скажімо, тема, сумно модна тема. Тому що булінг в перекладі з англійської, слово, яке стоїть в корені та, цього терміна, це хуліганство, це задирання. Та? В українській мові є повний аналог цього терміна, це цькування. Угу. Цькування. Знайоме нам явище в школі. Можливо, навіть і десь в середовищі такому офісному може бути. І в суспільстві, на жаль, зараз дуже багато є випадків булінгу. А актуальність теми зумовлена тим, і якби підігріта тим, що в Верховній Раді України готується законопроект про покарання за булінг, покарання батьків тих дітей, які цим займаються, які провокують цькування, покарання навіть вчителів, які байдужі до цього явища в шкільному середовищі, і також адміністрації навчальних закладів. Йдеться насамперед про булінг шкільний, хоча це явище досить поширено і в дорослому середовищі. Але ось ми поговорили про шкільний булінг. Ви сказали, що ось готується законопроект, будуть карати і вчителів, і адміністрацію, але часто це явище приховане, і дорослі не здогадуються про таке. Як розпізнати, можливо, що існує таке явище? Так. Тоді будемо конкретно говорити про булінг в шкільному середовищі. Ну так, спочатку. Взагалі це помилкова думка, що дорослі не знають. Можливо, і не знають, тому що дуже часто в самому класі, на уроці, на перерві це не видно. Але після чи на великій перерві, десь на майданчику спортивному, десь в дворі, да, чи в саду школи можуть дитину, яку цькують, зупинити і задирати її, чи псувати її портфель, чи обливати її водою, чи крейдою. Це такі фізичні ознаки, за якими батьки можуть здогадатися, що їхня дитина потрапила, скажімо, під цей булінг. Якщо в неї є зіпсовані речі, якщо в неї порізаний, нехай цей ранець. Вона скаже десь випадково. Так, як правило, діти приховують, не хочуть сказати вдома батькам. І не хочуть пожалітися курсовому чи класному керівнику чи класоводу, тому що вони бояться помсти. Тому що це, що таке, власне, булінг? Це цькування, це ігнорування дитини, ізоляція дитини. Це розпускання чуток якихось не дуже красивих. Та, і фактично це шантаж, якщо ти комусь скажеш, то ми от про тебе таке розповімо. А зараз із доступністю, ну, скажімо, до інтернету, це дуже швидко поширюється, дитина може боятися. От це зовнішні ознаки, за якими можуть здогадатися дорослі. А психологічний стан дитини також змінюється. І учень може стати якийсь активний, де може стати замкненим, може хворіти часто, може часто з'являтися. От дитина, наприклад, пішла в школу, ніби все гаразд, почала часто хворіти простудними захворюваннями, ангінами. Вона не може сказати, тут такі психосоматичні зміни. Коли ти не можеш говорити, висловитись то, що ти хочеш, починає боліти горло. Так? Це, ну, ми в це не будемо заглиблюватись, так? Але це теж може бути ознака того, що на дитину знущаються, чи над нею насміхаються, чи її зачіпають, її задирають. Є багато таких, скажімо, синонімів цього слова булінг в українській мові, щоб було зрозуміло, що це. От. І це дуже серйозні речі, дуже серйозно травмується така дитина, над якою це відбувається. От тому, ну, вчителі, як правило, це помічають, якщо вони проводять урок і можуть бути, вони можуть помічати, що до такої дитини можуть бути такі якісь кепкування, такі зауваження принизливі, всі посміялися, вчитель не зреагував. Іноді навіть вчитель сам може спровокувати, може сказати, от через тебе, Іванку, да, ми всі запізнилися, там, нехай на парад якийсь, mm-hmm. да? Або через тебе ти там не зробив якийсь обов'язок, тепер буде весь клас покараний. І викликати цим самим негативне ставлення до тої дитини.
може зробити якесь зауваження, от ти сьогодні неакуратний, поправ там блузочку чи сорочку, так? І це вже привід для насмішки. Да, привід для насмішки. Тобто дуже уважними треба бути самим вчителям. Тому що булінг, як правило, відбувається із мовчазної згоди старших. Тут однозначно відповідають тільки старші, тільки вчителі, тільки адміністрація. Тут дуже багато залежить від того, як поставлена виховна робота в колективі. Тільки перші прояви якогось такого, ну скажімо, знехтувального ставлення до дитини, іронії, сарказму, це зразу треба припиняти моментально. Я так розумію, ці діти, які насміхаються, вони обирають собі дитину, за якою ніхто не стоїть, так би мовити. За неї нема кому вступитися, і вони точно знають, що їм за це нічого не буде. Ну, можливо, це і є безкарність така, якщо вони відчувають вседозволеність. І що стосується самого булінгу, тут є декілька учасників, тут є жертва, над ким це відбувається. Тут є самі ініціатори цькування і спостерігачі, свідки. І дуже часто той, хто є свідками такого знущання, глузування, вони відчувають дискомфорт, спостерігаючи це, але вони так само можуть боятися і мовчать. Вони не хочуть йти в відкритий конфлікт. Не хочуть ставати на місце того, кого цькують. Так, їм здається, що вони нічого не роблять, та, що вони не такі погані, як ті, що це роблять. Але насправді вони є співучасниками. І це також досить така тривожна картина. Взагалі це можна навіть назвати булінгським терором, який відбувається в школі. Про нього раніше мало говорили, але оскільки є дуже багато зараз випадків, тому що діти звертаються, нарешті вже це відкрита тема, діти звертаються, батьки пишуть заяви, і приблизно за статистикою, таку, як зараз тож Міністерство освіти публікує, приблизно біля 30% дітей відчули на собі булінг, так званий булінг, цькування, іронізування і так далі. Це дуже велике. Це третя частина, можемо казати, учнів, які в школі, так? Ми поза кадром з вами говорили про те, що навіть дуже жорстокі ситуації трапляються, і, наприклад, у випадку дівчат. Неодноразово в інтернеті ми натикалися на, коли я готувалася до цієї розмови, я натикалася на відео. Тобто є діти, які це знімають. Навіть на камери, на телефони фіксують, виставляють в інтернет. І, власне, інколи про такі ситуації лише так і дізнаються. І дитина може навіть не знати, що ось в інтернеті гуляє таке відео, і батьки лише так про це дізнаються. Ви сказали, що спостерігачі – це ті ж самі співучасники. Так. Чи їх потім за це якось карають? Бачите, мова йде про яке покарання? Є грошовий штраф з батьків, діти яких брали участь в цьому, за недостатнє виконання своїх батьківських обов'язків. Або вчителі чи адміністрація школи за те, що вони проігнорували, знаючи про це явище. Але доказати, що вони знали, теж ніхто не може. Це дуже таке питання делікатне, скажімо, як доказати булінг. От відео спостереження. Так, там видно, хто це дивився. Це видно, хто це робив. Але це не завжди знімається. І, як правило, знають. Як правило, знають. Звичайно, тут річ не в тому, що їх покарають, і ми можемо бути спокійні, що це явище буде, зникне з наших шкіл. Тут річ не в тому, що боятися покарання, хоча це теж має значення. Тут річ в тому, кого ми виховуємо, наскільки, хто може потрапити в цю ситуацію. Іноді дитина сама потім не розуміє, що вона зробила та, що знущається. Або вона пішла, скажімо, на поводу більш сильнішого лідера, який її до цього спровокував. Тому тут, щоб розібратися, що таке булінг, добре би розуміти, чому він виникає. Хто потрапляє в жертву, а хто потрапляє в того, хто знущається. Саме так. І ми в розмові вже поговорили, як розпізнати того, над ким знущаються. А яка дитина може бути тим, хто цькує? Тут є різне. Можуть бути діти і з неблагополучних сімей, може з таких, що соціально нібито благополучні сім'ї. Можуть бути діти дуже часто тут такі, які, з яких знущаються вдома, яких карають вдома, яких принижують вдома. Старші, їх же батьки чи їх же брати і сестри, і вони нічого не можуть зробити.
А приходячи в школу, вони організовують собі таких декілька однодумців. Та? Я кажу, давай, от, хто потрапляє, наприклад, в жертву? Це дитина, яка відрізняється від інших. Вона може бути або розумніше, з хорошими успіхами, да? І тоді діти думають, а ти такий розумний, все вивчив, ми не вивчили, ми ж тебе просили, не відповідай. Та? А ти взяв і відповів, зараз ми тобі покажемо. Або дитина з недоліками. На жаль, дуже часто діти не розуміють, що дитина з обмеженими можливостями, та? Чи з сім'ї, де не можуть їй купити якісь атрибути такого благополуччя, які зараз в нас. Так? От. Дитина іншого кольору шкіри. Дитина зараз не скрит, якоїсь, можливо, іншої орієнтації. Говоримо про це, так? Різне, от, різні відмінні, любі відмінності. І тоді вони викликають, виникає таке групове об'єднання, що якщо ти інший, то ти чужий. І ми мусимо тобі показати, що ти чужий. І це вже проблема не виховання толерантності в наших дітей. Якщо школа працює на то, щоб виховати толерантність, виховати, якщо це можна розвинути, скажімо, емпатію, співчуття, співпереживання, взаємопідтримку, то такі випадки рідкісні. Але якщо взагалі-то, скажімо, концепція даної школи або напрямок роботи на те, щоб виховати всіх, це ніби правильно, лідерами, успішними і так далі, це чудово для показників школи. Але це дуже велика конкуренція, якщо хтось виходить в лідери, хтось залишається в аутсайдерах. І от тут уже залежить від морального обличчя цих дітей, як вони пробиваються в лідери, розштовхуючи всіх, та, показуючи, що я головний, а ти ніхто, і ти мені маєш прислужувати, авторитет, та, як підтримується авторитет. Хтось авторитетний, а хтось навколо нього створює, та, оточення створює цього короля, говорячи йому. Та. І тоді ті, хто не згоден, виявляється, якщо вони слабші, якщо вони не можуть себе відстояти. Та? Тому тут вже яка робота з дітьми проводиться. Якщо батьки відправляють дитину в школу, значить має бути підтримуватись висока самооцінка цієї дитини. Бо якщо низька, і він такий, як то кажеться, заїсківаючий, да, він цього боїться, то його ще більше будуть гнобити. Так, але ми говоримо, що це висока самооцінка, але вона має бути об'єктивна, незавишена. Так, тут грань туди-сюди не завжди можемо вловити, але от така от ситуація. Хто попадає в жертву? Не впевнена в собі дитина, да, недостатньо захищена дитина в моральному плані, в фізичному плані, в соціальному плані. От. Але хто виявляється саме тим, хто цькує, це теж можуть випадково діти попасти. Може дитина і не зрозуміти, що вона робить. Вона себе тим самим стверджує, і іноді та грань між жорстокістю і між простою іронією і зауваженням, вона буває дуже тонка. Угу. От. Ви сказали, що це може бути дитина із неблагополучної сім'ї, або яку вдома ображають. А чи підпадають під таку категорію діти навпаки, розпещені вдома, яким навпаки все дозволяють, і вони не бачать обмежень, вони не думають, що їх за це покарають? Так само. Тобто, в принципі, це якби крайні такі точки, є якби норма, і є десь вниз, і десь вверх. Так? І ці діти, які дуже розбаловані, яким все дозволено, спостерігала я такі випадки. Так само вони це можуть робити по відношенню до дітей, яких вони вважають нижчими за себе, щоб тим самим ще більше підтвердити. Але якщо в них немає підтримки, вони це не будуть робити. Це, як правило, хтось іще є поруч, хто його підтримує. І, як правило, ці діти знають, що вчитель нічого не може зробити. Тому що вчителі, скажімо, такі високопрофесіонали, ті, що мають великий досвід роботи в школі, вони ці речі бачать зразу. Тому вони можуть або це припинити, або так їм подобається це підтримувати. Значить, для чогось їм це теж треба. Можливо, ці лідери підтримують дисципліну в класі, і вчителям так зручно не помічати, що хтось страждає. Це завжди видно. Я, наприклад, теж маю вже досить великий і педагогічний досвід. Це завжди видно, ти завжди бачиш, кого цькують. І якщо ти не втручаєшся, то це велика вина вчителя, що він не може це припинити. Це треба припиняти. У мене колишня студентка одного разу розповідала, що донька її, яка хвора,
вона мала приймати уколи, не діабет, мала приймати уколи щодня. І вона мала з собою цю капсулку в школі. Ампул. І було так, що діти ховали її портфель із цим, і вона не могла прийняти лікарство. Це таке лікування хворої людини. Да, хвора. І це, вроді, нормальні діти. От. І тут що можуть зробити батьки? Це теж питання. Угу. Якщо батьки помітили, що чомусь їхня дитина попала в ситуацію жертви, перше, вони мають говорити свою дитину, та? Щоб вона не своєю. Розумієте, ми не дуже можемо втручатися в інших дітей. Найкраще, щоб була співпраця школи, батьків і дітей, щоб зібрали збори, допустимо, на співбесіду і так далі. Не завжди це хочуть робити вчителі. Їм вигідніше робити вигляд, що нічого не відбувається, хай батьки розбираються самі. Але тут, ну, не негативно, а дізнатися, може твоя дитина щось не те робить. Може вона сама тихенько такого зачіпає, потім робить вигляд, що все нормально. А говорить, ото що, ну як це, ябідничання, да? Коли діти бігають до вчителя, щось із тихенько йому доносять, да? І тоді вже більшість побачила і починає тоді на нього звертати свою агресію. Це теж іноді жертва сама може спровокувати до себе, хоча це неправильно вважати, що жертва винна. Ніхто не сміє тебе принижувати, ніхто не сміє з тебе насміхатися. От. Що можуть зробити батьки? Дізнаючись про це, все ж таки, є ж якісь виховні заходи в школі, є якісь екскурсії, та, є якісь свята. Намагатися цих дітей примирити, да, їх пригорнути на свою сторону, розумієте, організувати щось таке. Тут дуже велике значення має виховна робота в класі. Якщо є якісь спільні заходи, діти мають певні обов'язки, ти можеш піднятися на тому, що ти щось зробив добре. Та? Нехай там якась вистава, нехай якийсь концерт, нехай якісь змагання такі спортивні, бо спорт – це мир, та, скажімо. От. І іноді ті, хто були твоїми ворогами, можуть стати твоїми друзями. Просто вони не розуміють зараз цього. І тут треба пошкодувати і одних дітей, і других. Так? Я думаю, що якщо ті діти, що цькують, зрозуміють, що вони також комусь потрібні, і їм для свого самоствердження не потрібно гнобити іншу дитину, то, ну, вони поміняються. Лише на то надія. Не можемо ж ті ярлики навішати дітям, ви погані там, да, чи ви хороші. От, тобто тут дуже багато залежить від дорослих людей. Тому, власне, батьки, вчителі повинні обов'язково ці речі контролювати і вирішувати їх якимось, ну, достойним чином. Є шляхи виходу. На то психологи в школах є. Ну так, але дивіться, ось, якщо дитина прийшла, розказала там батькам про таку проблему, чи буде правильним, якщо батьки одразу підуть до іншої дитини говорити, ось чому ти так робиш з моєю дитиною? Ну, взагалі виходити на дитину не бажано. Найкраще через посередника, через вчителя, через класного керівника. Або, можливо, через батьків тієї дитини. Через батьків тої дитини. Перша розмова має відбутися без дітей, між дорослими. Можна попитати одну сторону, другу сторону. Ну тут посередником має вийти все ж таки нейтральна людина, як правило, це вчитель. Можливо, хтось з адміністрації школи. Якщо епізоди цькування повторюються, батьки мають право написати заяву в адміністрацію школи, та звернутися до директора, щоб він тоді вже, якщо це більш складні випадки, щоб він вирішив це питання, та якимось чином, ну, вияснити всі обставини. Можливі різні нюанси, так? Але, ну, уявити собі, так, в ситуації батька до дитини підійшов хтось виясняти стосунки, хтось дорослий, це неправильно. Ну, кожна дитина має права, і та ж дитина, яка займається цькуванням, ну, залежить, що саме відбувається. Так? Чи це обзивання, чи це биття, чи це вимагання грошей, чи це приниження, чи це якісь завдання, які дають, да, піди принеси, чи піди купи, це теж цькування. От, дуже багато різного чого може бути. Це не обов'язково тільки насильство пряме, це емоційне насильство. Так само його зовні може бути непомітно. В багатьох сім'ях є емоційне насильство. І навіть ви говорили про кібербулінг.
кібербулінг. Про таке явище, що це таке? Це є цькування в інтернеті. І ми всі, це дуже доступна, дуже коротка форма, дуже, дуже швидко відбувається. Є випадки, коли дітей дотравлювали до таких нещасних випадків, які вони... не будемо говорити, але до суїцидів доводила, та, і ті всі випадки з тим синім китом і так далі. Це фактично кібербулінг так само. Тільки ми не знаємо, яка група цим займається і хто цим займається. Це є тиск, це є насильство на дитину, це знущання, це доведення, це коли заганяють дитину в кут таким чином, залякують, що вона відчуває себе безсилою абсолютно щось змінити. І дійсно дитина сама в цій ситуації змінити нічого не може без допомоги батьків, без допомоги вчителів. А на вашу думку, ось діти, які цькують, чи вони замислюються, до яких наслідків це призводить, чи для них це просто гра? Для більшості це гра. Якщо це підлітки, то вони мало взагалі замислюються над тим, що це. Можливо, старші діти, так? Якщо це булінг в дорослому колективі, то дорослі прекрасно знають, для чого вони це роблять. Да? Чи вибити тоді, це ми можемо казати швидше такий мобінг, коли юрба вибиває окрему людину із свого колектива. І вони не можуть її, допустимо, звільнити, чи не можуть там покарати, що людина належно виконує свої посадові там чи які обов'язки. Вони її оцінюють. І вони її, да, ну, так, дістають, скажімо, тролять усіх, так, десь, що ти щось забув, чи ти не так зробив. А якщо все нормально, просто ігнорують. І ігнорування дуже важко довести, так? От з тобою не привіталися, чи ну, обернулися спиною, чи людина щось говорить, її ігнорують, чи йдуть кудись, зібрання йде, цій людині не говорять. Ізоляція, ігнорування – це якби ізолювання людини від колективу, це дуже важко. Оскільки людина є соціальна істота, для неї дуже важко лишатися в самотності, не в ну, є усвідомлена, людина хоче бути сама, допустимо, щось подумати, щось зробити. Але це коли вона хоче брати участь в колективі, а її ігнорують. Це також булінг. І якщо це з дозволу керівництва або з такого мовчазної згоди керівництва, це називається босінг, коли по вертикалі. Є булінг по горизонталі, між колегами. Да. Ну, є ще, наприклад, конфліктна ситуація, є конфлікт. Це, в принципі, норма. Щось не співпадає, люди виясняють. Конфліктна ситуація, вона відкрита. І вона дає можливість людині себе проявити, відстояти свої права. А булінг, він прихований. Зовні ти довести не можеш. Людина, яка в цьому не була, може і не зрозуміти, що відбувається з її колегою. Зі сторони це не видно, тому що всі дуже гарно грають роль. І тільки ця людина розуміє і бачить це. І так можна довести людину до, скажімо, плану такого психічного стану, до неврозу, до того, що людина може звільнитися, але це дуже важко переживається, як правило. От. Це дорослих людей, так? А в дітей це ще вдвічі важче, тому що це дорослі розуміють, в принципі. Діти не розуміють. Ті діти, які цькують, вони можуть навіть, ну це може бути навіть якийсь епізод, так? Хоч дітям прийшло щось голову відомстити, це там хтось не дав йому списати, а я тобі відомщу, і починається оце насміхання. Це багатьох фільмах про школи, там про дитячі колективи це є. Опис, якби змальовані, показані ці ситуації. Це дуже багато. Хто цього не знає, скаже, повезло. Але час від часу, навіть якщо десь дитина заходить в клас, а на дошці написано ну, щось погане про неї, та, ти такий-то чи сякий-то. Ось, це також булі, це також цькування. От, тому тут на вчителях, звичайно, наших є дуже багато. Різних обов'язків і всього, ну дуже важливо зберігати хорошу атмосферу в класі, доброзичливості, взаємодопомоги. Тобто такі ніби тривіальні речі, але ті, які можуть бути, говоримо про якусь профілактику, та, що, чи можна запобігти? Можна запобігти, звичайно. Можна встановити правила в колективі. Ми всі рівні, незалежно від того, що ми різні, тим не менше. Ми різні, але ми рівні. Це розуміння рівності людей, воно знижує, ну, скажімо, накал цього булінга. Але якщо, розумієте, в нашому суспільстві теж зараз багато насильства, дуже багато, діти бачать по телевізору, діти бачать, як хтось пробиває успішність, дуже багато, ну, може хтось не погодитися зі мною, але зараз багато таких шкіл для підлітків чи гуртків для підлітків. Успішна дитина, та лідера, юні лідери. Добре, що інші, хто не лідери?
Що з іншими? Не можуть бути всі лідери, хтось має працювати. Так? Кожен має бути лідером в чомусь. Хтось має, так. Да. Тут не успішність в плані благополуччя, це вже інакше. А це так, да, це добре, але щоб потім ніхто не дивився, що з тих лідерів, власне, ці діти, які займаються булінгом. Бо вони кращі. Да? Якщо ти кращий, ти не знаєш, чи ти достатньо морально готовий до того, щоб нести відповідальність за те, що ти кращий. Чи ти кращий за рахунок іншої людини. Як ти можеш бути кращим? Да? Тим, що я щось роблю, роблю добре, я краще в своїй справі, там, чому завгодно. Да? Я успішний в стосунках, все гаразд. Але, а раптом так, що ти не отримав похвалу, а ти вже до цього звик, що ти робиш? Ти принижаєш іншу людину і тоді стаєш краще. Це приниження, іронія така. Іронія – це м'яке, ну, сарказм. Воно так дуже-дуже культивується зараз. І воно буде, чому тема стала так, тому що, ну, і, по-перше, суспільство, воно не є єдине, та, в усіх відношеннях. Дуже велика відстань чи пропасть між забезпеченими людьми, малозабезпеченими людьми. От і такої єдності немає. У нас все з крайності в крайності. Так. І це якраз є причиною того, що ті цькування, ці знущання, вони поширюються в наших школах. Ми поговорили про дитячий булінг і зачепили тему дорослого. Якщо дітям потрібна допомога, хтось має вирішити цей конфлікт, то дорослі, чи можуть вони самі обидві сторони домовитися і якось прибрати цей булінг, якось вийти із того місця, що тебе мають цькувати? Ну, ми вже говорили, що якщо це в школі, чим менша дитина, тим більша роль старших. Хоча дуже часто може бути, що діти краще між собою домовляться, ніж домовляться батьки. Так? Тому тут, я би казала, що в цій ситуації все-таки ключова фігура – це вчитель, та, розумний такий, скажімо, той, що на своєму місці. От, що тут треба шукати тоді якісь шляхи взаємодії, якийсь компроміс. Та, ось, робота з кожним окремо. Тут уже психолог мав би включитися, шкільний. Тому що тут треба працювати вже, якщо серйозно, з тою дитиною, яка жертва, виясняти, чому вона жертва, і що їй зробити для того, щоб вона вийшла з цієї ролі жертви, яка абсолютно їй в житті не потрібна. І працювати з тими дітками, які допустили такі нехороші, негарні дії по відношенню до жертви. Чому вони на це пішли? Працювати з ними, показати їм, чому вони не праві, і показати двом сторонам, як можна вийти, та, що можна вирішити цю конфліктну ситуацію, хоч тут не завжди йдеться про конфліктну ситуацію, як її вирішити мирним шляхом і достойним. Можливо, якщо... навіть просто навчитися ігнорувати, якщо вже є якісь особисті. Можна, ну, ігнорування до певної, це уникнення. Є такі шляхи вирішення конфліктів різні. Є співробітництво, є конкуренція, компроміс, уникнення конфлікту. От уникнення конфлікту – це шлях, ну, тимчасовий, ти не можеш його весь час уникати. Ти все рівно мусиш один на один вийти. Тут не боятися, щоб дитина не боялася. Іноді та дитина, яка дасть здачі, так? Вона тим самим дуже швиденько покладе всіх на місце, щоб більше її не було. Але дати здачі можна не обов'язково в фізичному плані. Можна відповісти на зауваження, так що тебе більше ніхто не буде рухати. Ну, так. Та? Десь покласти на місце. То дуже часто на цьому все припиняється. Але якщо дитина дозволяє, а є такі діти, я спостерігала, ну, скажімо, в своїй практиці, що є... діти, ну, переважно от хлопчики, так як от, якщо з досвіду, які себе ставлять цю ситуацію. Самі. Да, які ставлять, які допускають до себе, які нібито кажуть, от бийте мене, грубо кажучи. От, чому так? Тут треба в кожному конкретному випадку розбиратися, індивідуально вирішувати це. Ну, якщо всі умови вже створені вчителями, дітьми, а воно продовжиться, то треба обов'язково працювати з кожною з групою з цих дітей окремо. От, ну, в школах є, психологи проводять і тренінги, і спілкування, тому що тут іноді непорозуміння. От, але тут потрібно, звичайно, і вчителям, скажімо, прикластися, тому що слідкувати за тим, що, які вони зауваження роблять дітям, та, що вони роблять, тому що от, є... попустительства, да, що от вони спускаються на своїх гальмах, робіть, що хочете. Діти от це роблять.
Іноді це і просто епізод, і часом діти це зрозуміють. Є описи, є спогади дорослих людей, які кажуть, що вони десь в дитинстві були свідками таких от речей, якихось знущань, коли когось копали, просто задівали, да? От так непомітно, і були свідками, нічого не зробили. І до цього часу в них оце почуття провини є, що як вони гидко себе поводили, що так не можна. Да? Це теж виховує. Це так само, це складний процес виховання, розвитку особистості. Хтось може потрапити, навіть якщо хтось потрапив в цю ситуацію, це не означає, що він такий вже геть поганий, що з нього вже нічого хорошого в житті не вийде. От. Ну, тут треба, щоб дорослі вчасно зреагували, вчасно поклали його на місце. Так? Якщо в колективі є якісь певні правила, яких має дотримуватись, тоді мають бути санкції, тобто покарання. Це не обов'язково биття, ну, то, що не обов'язково, це взагалі не насильницьке якесь це. Але можна систему якихось штрафів зробити. Можна недопущення до чогось дати, це зробив, значить ти там не будеш на вечорі якомусь, чимось. Ти граєш роль в якомусь театрі, ти таки в шкільному, ти не будеш, да, ти відсторонений від цього. Подумай про це, що ти зробив, да? Проаналізуй. От. І дуже часто навіть може початися дружба дуже велика. І з якоїсь такої конфліктної ситуації, якщо діти усвідомили, що вони зробили. І одна сторона, і друга. Можливі і такі варіанти, тобто будемо дивитися оптимістично. Ну, варіанти можливі, але не завжди треба на це сподіватися. Ну, да, це треба вирішувати. Обов'язково втручатися, обов'язково втручатися дорослим. Не можна це так просто залишати. Ну, і, власне, чи можна домовитися дорослим, якщо вони є учасниками булінгу? Ну, це практика показує, що це найважче. Та? Маєте на увазі, коли дорослі так в цьому беруть участь? Чи це батьки дітей? Ні, дорослі. Ну, це найважче. Якщо дуже продовжується на робочому місці, як правило, закінчується тим, що людина йде геть. Тобто, так, якщо її вибивають, так. Вона йде в інший колектив, або ну, вирішують, знаєте, дорослі мають інші, скажімо, важелі вирішення своїх проблем. Ось, і тут таке питання, ну, повинні вирішити, повинні опиратися, повинні говорити про це. Найкраще взагалі, як люди притискують, утискування називається, можна ще так назвати, людину, яка трошки самотня. Якщо в неї якісь є свої друзі, свої однодумці, чому ну, треба вчити дітей, мати друзів? Це класно, що в тебе є друг, та? Це в підлітковому віці дуже важливо. Тому що якщо ти з кимось, якщо ти в дружбі, то ти вже маєш підтримку. І тоді твої вороги будуть боятися. Ну, якщо ми вже так говоримо, лапка, ну, так, вороги. Так. Ось, коли ти маєш підтримку, не так просто тебе гнітити, якщо хтось за тобою стоїть. Тобто тут вміння використати, налагодити контакти, тут треба проявити гнучкість, тут треба проаналізувати, чому ти потрапив під це, як ти себе вів, що ти допустив, що над тобою, да, над тобою там насміхаються, чи іронізують, чи дозволяють собі по відношенню до тебе. Ось, якщо це, звичайно, босінг, якщо це йде зверху, тут дуже важко психологічні прийоми якісь приймати. Тут треба просто, ну, скажемо, так іти. Да. Тобто це не слабкість, вот, якщо людина йде з цієї ситуації? Абсолютно ні. Якщо інші всі методи не вирішують проблеми, да, то треба, напевно, міняти цей соціум, в якому ти знаєш, зробити собі висновки і міняти. Або боротися тоді. Але боротися тоді разом. Одна людина, хоч є там один в полі воїн, там, ну, не дуже воїн. Так. От, або настільки людина має бути морально сильна, що вона на це не звертає ніякої уваги. Угу. Ну і якщо, власне, повернемось до дітей, якщо є така проблема, то батьки, можливо, інколи не хочуть, щоб дитина йшла до психолога, тому що психолог – це лікар. Так вони думають, але це не лікар. Тому варто все ж таки звертатися. Обов'язково. Взагалі, тут ми говоримо, батьки, вчителі, ну, психологи, шкільні психологи так само грають дуже велику роль. Вони дуже можуть допомогти. Допомогти підвищити самооцінку дитини, розвинути її, та, встановити контакт між батьком і дитиною. Можливо, ця дитина, так, от ми говорили, потрапляє через домашню якусь ситуацію таку. Ось такий випадок описує психолог шкільний, що хлопчик завжди був дуже
успішний, гарно себе поводив, та ніколи не потрапляв в такі ситуації, виявилися об'єктом булінгу. Та він поставив себе в якусь таку ситуацію жертви. І коли вона почала розбиратися, виявилося, що в хлопчика хвора мама, і вона хвора так смертельно. І він прийняв таку роль маленької дитини, що його треба захистити, що він не може втратити маму. Розумієте, це підсвідомі речі. Він буде маленькою дитиною, і мама не зможе його покинути, бо як же вона покине свою таку незахищену дитину. І він грав цю роль незахищеної і в школі. А діти це дуже, як кажуть, дуже швидко все розуміють і почали на нього, є таке поняття групової агресії, яка на когось має скидатися. І вони стали скидати, а йому було добре, він приходив, жалівся, як над ним знущалися, мама його шкодувала, і він собі так придумав, що от вона не може його залишити. Тобто за цим іноді можуть бути дуже травматичні речі. І точно те саме може відбуватися з тими, скажімо, суб'єктами цього булінгу, хто це провокує. Такі речі є так само. Тому треба розбиратись кожному конкретному. І якщо це вже дитина усвідомить, тут вже є різні і психотерапії. Тут поки що достатньо тільки консультації, такої, може, не дуже тривалої корекційної роботи. Щоб виправити цю ситуацію, звичайно, треба звертатися. Дуже часто причина саме в стосунках дитячо-батьківських. Іноді достатньо декілька занять, і все налагоджується, йде далі. Обов'язково, звичайно, треба консультуватися. Отже, висновком сьогоднішньої нашої розмови є те, що спілкування і розмови вирішать всі проблеми. Домовитися можна про все. Будемо сподіватися. Добре. Дякую дуже гарно вам за розмову. З вами буду прощатися ненадовго, тому що наступний випуск вже незабаром і також на актуальну і цікаву тему.